7 жовтня на меморіальному комплексі на горі Карачун відбулося відкриття патріотичної композиції «Єдність – сила України». Вона створена з 15-тонного карпатського каменю, який привезли з Верховинського району Івано-Франківської області. Захід був приурочений до Дня захисника України, який відзначається 14 жовтня. Хотілося б, щоб на прикладі меморіального комплексу на горі Карачун меморіали світлої пам'яті з'явилися на Україні. І вони надихали не на сльози, а на давали енергетичний запал відстояти свою країну. Військовослужбовці Національної гвардії України постійно приймали і приймають участь в подіях, які відбуваються на сході країни. Сьогодні, напередодні святкування Дня захисника України, нас запросили на урочистий захід, який відбувається на горі Карачун, де в 2014 році проходили бої. Дуже приємно, що проходять такі заходи, які дають змогу не забути наших героїв. Цього разу участь у заході взяли гості з Полтави. Провідні артисти обласного академічного театру імені Гоголя влаштували для присутніх концертну програму. Директор Полтавського обласного центру народної творчості Дмитро Соколов разом з волонтерами об'їхав з концертами майже весь Донбас. Був і в гарячих точках. На Карачун приїхав вперше. Життя так склалося, і в 15-му році я працював на фортифікації, фортифікаційних спорудах, це Бахмутський район. Тому ця тема для мене дуже болісна. Я бачив дещо не дуже приємне. І сподіваюся, що всі наші зусилля, всі зусилля України будуть спрямовані на те, щоб в Україну прийшов все ж таки мир. Учні загальноосвітньої школи Верховинського району передали для благоустрою пам'ятників загиблим під час АТО декілька сотень штучних соняшників. А присутні на святі військові отримали подарунки від полтавських школярів. В рамках культурного проєкту між Полтавською і Донецькою областями ми привезли відкритки, слова пожелання в честь праздника нашим воїнам від наших полтавських школьників і так, немножечко їх підтримали бойовий моральний дух. Панахиду по загиблих провів військовий капелан Православної церкви України отець Роман з міста Вишневе Київської області. Сам він – колишній учасник бойових дій в Афганістані та на сході України. Сьогодні на цьому святому місці зібрала нас пам'ять і вдячність. Вдячність нашим героям. Героям сьогодення, героям цієї боротьби. Наприкінці урочистого заходу до пам'ятника захисникам поклали квіти та вінки.